Сенсація в італійській серії А. Лечче, який бореться за виживання в чемпіонаті, на виїзді зміг здолати Наполі. Форвард аутсайдерів Джанлука Лападаула відкрив рахунок на 29-й хвилині. Розлючені азурі кинулися відповісти на зухвальство, і на початку другого тайму Аркадіуш Мілік відповів. Та заведений вже Джанлука Лападаула нічиєї не хотів. Він головою записав у свій актив дубль, а його партнер Марко Манкосу підхопив естафету і шедеврально відзначився зі штрафного. Неаполітанці змогли відповісти лише одним м'ячем, як підсумок перемога Лечче 3-2.